Розділ 22. На переломі 1942-43 років німецьке головне командування Збройних сил постало перед доконаним фактом, що їхня друга кампанія, розпочата влітку 1942 року проти військ Червоної армії, програна. Якнайдалі висунена на Східному фронті німецька 6-та армія під проводом генерал-фельдмаршала фон Павлюса, що від серпня безупинно і безуспішно штурмувала Сталінград, зрештою сама попала в оточення. Сильні протинаступи Червоної армії, що почалися 19 листопада 1942 року з північного правого крила на південь від місцевості Серафимович над Доном, і з південного лівого від місцевості Цаца над озером Барманцак, увінчалися успіхом. І кліщі, що ними Червона армія стиснула німецькі дивізії, що наступали на Сталінград, замкнулися біля містечка Калач над Доном 23 листопада 1942 року. Після замкнення кільця під Калачем над Доном червоні дивізії рушили далі на захід. Так почалася зимова офензива Червоної армії, що її зупинили німці аж у березні 1943 року. Оточена під Сталінградом 6-та німецька армія разом з її головнокомандувачем генерал-фельдмаршалом фон Павлюсом капітулювала 9 січня 1943 року перед Червоною армією під проводом генерал-полковника Рокосовського і маршала Воронова. Примітка. Генерал-полковник Рокосовський. Рокосовський Костянтин Костянтинович, совєтський полководець та державний діяч, маршал Радянського Союзу, маршал Польщі, двічі Герой Радянського Союзу. Маршал Воронов. Микола Миколаєвич Воронов, совєтський воєначальник, головний маршал артилерії, Герой Радянського Союзу. Очолював артилерію Червоної армії у період німецько-радянської війни. Учасник громадянських воєн у Росії і в Іспанії, радянсько-польської, зимової і німецько-радянської війн. Брав участь у польському поході Червоної армії і у окупації Бессарабії і Північної Буковини. На весну 1943 року головне командування німецьких збройних сил мало важку проблему поповнення людськими резервами надщерблених армій. Стягали з усіх усюд резервні частини, висилали все можливе, щоб латати фронт. Але цього не вистачало. Почали тоді застосовувати тактику набору полонених червоноармійців в Ост-батальйони. Кинули гасло боротьби за нову Європу. Вже билися на Східному фронті добровольчі дивізії еспанців, французів, бельгійців, естонців, латишів. У таких складних обставинах тодішній провід Львівського українського центрального комітету рішився прийняти німецьку пропозицію щодо створення одної української стрілецької дивізії. Примітка. Український центральний комітет. Український центральний комітет – українська суспільно-громадська установа 1939-45 років, що існувала у генерал-губернаторстві, визнана німецькою владою і нею контрольована. На чолі її стояв весь час Володимир Кубійович. Поза як інші українські установи гітлерівська влада ліквідувала, в обсяг діяльності Українського центрального комітету входили майже всі ділянки українського життя, за винятком політичного. Він також репрезентував українців перед німецькою владою. Стояло гаряче червневе пополудне 1943 року. Мури кам'яниць, вулиць, пішоходів Львова дихали духотою. Вулицею Міцкевича, перезваною тепер на Паркову, в бік Святоюрської площі йшло двоє юнаків. Примітка. Вулиця Міцкевича.
Сучасна вулиця Листопадового чину. Свято-Юрська площа. Сучасна площа біля церкви Святого Юра. Крокували різко, по-військовому, бо і справді один із них був вояком, а другий – українським поліцаєм. Сіро-зелений однострій військовика, на якому виразно відбивалася багряною барвою стяжечка залізного хреста другої кляси, відрізнював його від товариша, що носив темно-синю уніформу української поліції. Обидва вистукували ногами чіткий такт по хідникових плитах. «Отже, ти їдеш?» – спитав Роман Адася. «Так, позавтра їду». «Куди?» «Чорт зна, якийсь гойлягер чи щось подібне. Кажуть, що це в Польщі, десь біля Ряшева». Примітка. Гойлягер. Мається на увазі військовий полігон Гайделягер біля Дембиці у північно-східній Польщі. «А як з матір'ю? Чи якусь допомогу дістане?» «Кажуть, що так, може. Зрештою, я дістав наказ і мушу йти. Ти знаєш, що це наказ?» Розтягуючи останнє слово, відповів Адась. «Куди йдемо? Чи не заскоро? Ледве 3 година». «До Фукса. Знаєш ріг Вишневецьких і Льва Сапіги? Там, де перед війною такі злидарі, як ми, не заходили. Туди вся своя братія прийде. Буде гучна вечірка. Уся компанія, що там буде, йде до дивізії». Примітка. Вулиця Вишневецьких. Сучасна вулиця Русових. Вулиця Льва Сапіги. Сучасна вулиця Степана Бандери. Деякий час знову йшли мовчки. «А з тобою, Ромку, як?» – промовив урешті Адась. «Як то як? Чи ти перейдеш до дивізії?» «Поки що не знаю. Ще місяць тому у шпиталі я склав прохання про перенесення до дивізії. Був також у військовій управі, де мене зареєстрували. Можливо, що як повернуся з відпустки до моєї запасної частини, то довідаюся більше». Увійшли до ресторану. З дверей вдарило густе повітря, насичене алкоголем та тютюновим димом. У ресторані стояв невгавний гомін. Здавалося, що він розпирає стіни. Непризвичаєне вухо не могло спершу відрізнити сміху від крику, співу від храпливої мелодії радієвого голосника. Дим, пилюка, випари, мов хмари, стелилися над розгрітими спекою і алкоголем людьми. Мозаїка військових і піввійськових одностроїв, де-не-де хіхотіли ліпші дами. Кільканадцять осіб товпилося біля шинквасу. Та чи не найбільше гамору було в другій залі, звідки крізь навстіж відчинені двері неслася голосна пісня. «Ого, братія вже на підпитку!» – промовив Адась. Раптом у залі, де лунала бадьора українська пісня, почувся сильний голос Стефана Новицького, перкача. «Замовкніть! Фюрер прийшов! Братіє, марша!» У цивільному одязі, з паперовою дивізійною відзнакою на грудях, розпихаючи присутніх, Стефан підбіг до Ромка і Адася. «Хайль! Юську!» зустрів насмішливо німецьким привітом Ромка, а звертаючися до гостей у другій залі, крикнув: «Гей, братіє, марша!» Загудів баритон Мар'янця Лисого, а за ним підхопила пісню ціла братія: «Ми гайдамаки, ми всі однакі». Підійшли до столиків, де сиділо кільканадцять юнаків, усі з відзнаками української дивізії. Жовтий лев з 3 коронами по боках на синьому тлі гордо пишався в кожного на грудях. Посипалися вигуки привітання. «Хай живе Юсько! Хай живе стара війна!» Ромко цікаво розглядався по веселому товаристві та щиро вітався з ним. Це ж були знані йому здебільша хлопці. З ними не раз зустрічався ще перед війною. Ходили на матчі України, на українські маніфестації у Львові,
а на великодні свята гаївки без них не обійшлися. Усі раділи, що врешті буде своє військо, що врешті і вони зможуть бити кацапа. Обговорювали останні події на фронті. Усі відчували, що наближаються вирішальні події. Посипалися запити до Ромка, вигуки. «Юську, оповідай!» І Ромко оповідав. І йшло йому це спершу незвично, поволі, але добра горілка розв'язала язика. Говорив те, що треба, і те, чого не треба. Слухали його з увагою, часто вибухаючи сміхом. Сипалися жарти, дотепи. Раптом Роман почув на своїм плечі чиюсь руку, а до вух йому долетіли різкі слова. «Прошу вашу солдатську книжечку!» Ромко поволі, не встаючи з крісла, підвів голову. Позаду нього стояв підстаршина СД. Примітка. СД – скорочено Служба безпеки. Внутрішньопартійна служба безпеки НСДАП. Пізніше Служба безпеки Рейхсфюрера СС. Ромкові очі зміряли його від стіп до голови, а з уст впали не менш різкі слова. Німецькою. «Ви не маєте права звертатися до мене. Я належу до вермахту». Усе затихло. Очі всіх були звернені на Ромка. Вибух висів на волоску. Кожний знав Ромка, а ще до того він був на підпитку. Усі ждали в напруженні чогось, що незабаром надійшло. Тільки у другій залі гуло далі, мов у вулику. Крізь цей гамір до Ромкових вух знову дійшли різкі, повні погрози слова. Німецькою. «Я з Шупо і чув, про що ви говорили». Шупо скорочено від Шупцполіцей, тобто охорона поліція, спеціальних поліцейських відділів. Ромко раптово обернувся на кріслі, його сірі очі набрали ще більш безбарвного кольору, і він крізь зціплені зуби процідив. Німецькою. «Геть, щоб ти пропав! Куш! Жлобе!» «Що?» Польською. «Ти щось сказав, свиня? Поговоримо з тобою де-інде». Перейшов уже на польську мову ездівець. Та вже не мав часу докінчити своїх слів. Ромковий кухоль вдарив йому в череп. Важко зсунулося безвладне тіло на долівку. Втих гамір. Неспокійно бігали очі. Хтось закляв з пересердя, хтось виходив поспішно із зали. Ромко стояв, мов укопаний. Йому в голові мішалося від думок. Хто посмів назвати його свинею? Хто? За що? І кого? Його, Ромка Терлецького, що втратив братів Євгена, Володка, цілу рідню. Його, що був там, звідки мало хто повернувся. І хто це сказав? Ех ти, жлобе! І він з пересердя сплюнув у обкривавлене обличчя на долівці. Підійшли до лежачого в крові ездівця люди в уніформі. Котрийсь із них водою обмивав рану на лиці, обвиваючи її своїм бинтом. До Романа наблизилися двоє в мундирах польової жандармерії з грізно насуненими на чоло шоломами, і один із них сказав німецькою: «Ходіть зі мною». Ромко подивився на них, обвів усіх очима і вийшов із жандармами. Розділ 23. Червоним багром заходило сонце, обливаючи яскравим промінням верховіття сосен. Проміння падало скісно на дахи і мінилося у вікнах дерев'яних бараків. Земля і ліс дихали спекотою дня. Повітря було насичене живицею та ялівцем. Сонце ще раз облило вогнем довгі одноманітні ряди бараків і сховалося за чорну стіну соснового бору. Надходив вечір. Біля одного з бараків товпилася юрба вояків. Раз у раз з вікна барака долітав гучний голос канцеляриста, що відчитував прізвища,
а одночасно з гурту лунало радісно веселе «Я». Це була щовечірня роздача пошти в протипанцирній сотні одного з полків української дивізії Галичина у вишкільному таборі Нойгамер. Збоку, весело розмовляючи, стояли 3 юнаки. Прочитане прізвище Іван Потіха раптово струсонуло ними 3. Один із них, штовхаючи в плече другого, поспішно промовив: «Іди, Ясю, маєш листа!» Ясьо з голосним «Я» на устах підбіг до вікна. Він знав, від кого цей лист. Так довго не було нічого від Ромка. Ще минулого року, лежачи в шпиталі, Ясьо дістав від Ромка звістку, що той у Львові у відпустці побив був якогось доносчика і зате потрапив у карний відділ та виїхав з ним на схід. Від того часу минув уже рік. Ромко часто писав до Яся, і навіть тоді не перервалося їхнє листування, коли Яся на його домагання приділили до дивізії Галичина, де вже перебував оце майже 8 місяців. Дослужився 2 нашивок офіцерського звання. Саме в останньому листі, а було це 2 місяці тому, Ромко згадував, що його прохання про перенесення до дивізії полагоджено прихильно і що незабаром він до них приїде. Тому-то Ясю так біг сьогодні по цього листа, а одержавши його, скоро поспішив назад до своїх приятелів. Адам Круковський і Петро Марущак, або інакше Адась Клапоух та Рудий Пітро, служили разом в одній чоті, навіть в одному рої. Ясьо, як шофер, був водієм гарматного тягача, так званого РСО, а Адась авансував на гещуцфюрера протипанцирної гармати та був рівний щодо ступеня з Ясем, себто обидва були роттенфюрерами з 2 нашивками на лівому рукаві. Примітка перша. Тягач РСО. Тягач Радшлеппер Ост. Українською колісний трактор «Схід». Був розроблений Фердинандом Порше для потреб Вермахту в час Другої світової війни. Примітка друга. Гещуцфюрер. Командир гармати. Рудий Пітро був у рої стрільцем номер 1, а його номером 2 при обслузі 75 мм був також львов'як Михайло Гаєцький, що його кликали міськом Різулою, бо Михайло був справді різником. Решта, себто 5 стрільців першого роя першої чоти протипанцирної сотні, були хлопці з різних міст Галичини. Усі вони жили в одному закутку барака, але Ясьо, Пітро, Адась і Місько завжди трималися разом. Винятком хіба був день, як на когось з них припадала чергова служба. Сотенний оберштурмфюрер Ігор Червінський, колишній старший лейтенант Червоної армії, мав немало клопотів не з вишколом, не з дисципліною, а з поведінкою цілого оцього першого роя. Деколи він ставив навіть цей рій за приклад іншим, але ще частіше не міг стриматися, щоб не висловити свого обурення. «Чи не можете говорити без прокльонів? Що слово то проклін?» Чотовим був німець, один із тих товариських своїх хлопаків, обершарфюрер Коле. Примітка. Обершарфюрер. Військове звання СС та СА, яке існувало з 1932 по 1945 рік, відповідало званню фельдфебель у Вермахті. Усі разом пішли до свого закутка, зібралися біля Адасової лави, і він вголос почав читати. «Ясьо, я вже тобі писав про те, що мене звільнили від усього того селянства, і чорт зна що ще, тому я сподіваюся незабаром прибути до вас. Кожного дня я питав рішення у своїй справі. Аж сьогодні відкликано мене до комендатури, звідки пишу листа. А завтра вже йду на батьківщину. Ясю.
Багато дечого міг би написати, але коли стрінемося, то я тобі все розкажу. Кажу тобі, це не те, що було перед нашим пораненням. Чорт перекрутив компасові стрілки, і ми беремо фальшивий напрям. Але це ніщо, головне, що йду до вас. Закінчую. Здорови всю нашу братію. Вітання. Твій Роман Юсько. Ще Ясьо не скінчив читати листа, як до кімнати війшов Третяк, а з ним Ромко Терлецький. «Ромко! Юсько!» – почулися здивовані голоси Адася і Яся. «Ми ж щойно листа від тебе читали, а ти вже тут!» – крикнув Адась. «Свій хлоп! Дай руку, Юську!» І Адась з простягненою рукою підійшов до Ромка. Привіталися. Та ти знаєш, це щось не сходиться», – почав, затинаючись, Ясьо. «Ми тільки що листа від тебе читали, а ти вже тут. Як Бозю люблю, щось тут не так». «Матко злота!» – вітався з усіма Ромко. «Ясю, Адась, дайте спокій, хай видихаюся. Зараз усе розкажу. Ви собі не уявляєте, як дуже тішуся, що я вже між вами. Знаєш, Ясю, як це прикро між швабами. Хоч вони і товариські, але все-таки це чужі. А ще тепер у цім карнім батальйоні, де я був. Кажу вам, хлопці, як там давали в кісточку, то не маєте поняття. Деяка більша буча, зараз же нас, штрафняків. Доходив до відчаю, чоловіче, що часто і жити відхочувалося. Наш батальйон був у найгірших, найнебезпечніших боях. Спершу під Волховом, пізніше оборонні бої у Білорусі і пляновий відступ на захід. Кажу вам, хлопці, це вже приходить їм кінець. Посідали хто де. Посипалися питання, жарти. Загомоніла кімната здоровим, молодечим сміхом. Весело булькотіла в пляшці горілка, що її Ромко розливав до кілішків. Братія заливала своє горе. «Знаєте, – почав знову Ромко, – дивне це. Жили ми разом в одному місті, може, і зустрічалися, а ось де доля нас злучила. Хто міг би був сподіватися, що в такій завірюсі зустрінемося, здружимося? От хоча б я з Ясем. Вдома у Львові ми не зналися, може, і часом проходили попри себе, та ми для себе були чужі. Аж ось у таких незвичайних для нас обох обставинах стрінулися. І дружба навіки. Бігме, Ясю, ти золотий хлоп». Тут Ромко поплескав Яся по плечах. «Дай спокій, Ромку!» Сумовито усміхаючися, сказав Ясьо, а після деякої надуми спитав. «Чи ти знаєш, як мене це болить? Знаєш, тут?» І він показав на груди. «Знаєш, як це болить? Воно мене душить. Я не можу знайти собі місця. Не перебивай. Я знаю, що ти хочеш сказати. Дай мені докінчити. Ти знаєш, до чого я це говорю. Від того часу я не можу знайти спокою. Чи не став я проти брата? Чи не вбив я його? Ромку, скажи, чи це неправда?» Ясеві задрижав голос, а в кутиках його дивних очей появилися сльози. «Ясю, Ясю!» – почав його зі співчуттям заспокоювати Роман. «Скільки це разів просив я тебе, щоб ти врешті забув про те? Сталося! Скільки це подібних випадків бувало, Боже святий, а скільки ще буде? Адже кожний з нас знає, що по другій стороні фронту сотні тисяч наших братів, але ми тільки вояки і виконуємо вояцький обов'язок». Тут Роман цілком стишив голос і звернувся до хлопців. «Не за німців, хлопці, йдемо битися», – сказав з притиском, – «а за своє. Не ми, ті гвинтики ось тут будемо рішати, чи правильно, що стоїмо по боці німців чи ні. Є ж люди, що довго думали, заки рішилися творити нашу дивізію». Ромко витягнув нову пляшку горілки, а розливаючи її, вголос докинув. «А тепер гукнемо, братці, якої гучної пісні. Давай, отамане!»
звертаючися до мар'янця, сказав Ромко. Отаман почав підбирати голоси, а за хвилину кімнатою струсонула улюблена пісня братії «Розпрягайте, хлопці, коней». «Ромку!» – штовхаючи Романа вбік, промовив Адась. «Що?» «Я хотів би в одній справі з тобою поговорити». «Чекай, скінчимо пісню, а тоді вийдемо на двір», – сказав Ромко і підхопив останню строфу бадьорої пісні. Пролунали останні акорди пісні. Настала тиша, що її перервав Ромко. «Ну, Адась, ходімо!» – сказав і почав прощатися. Раптом у довгому коридорі барака почувся свисток чергового, а його гучний голос прогримів різким німецькою «Усі на вихід!» «Ого, братці, якась новина!» – промовив Ромко і спішно став прощатися. «Побачимося ще, то поговоримо!» – кинув Адасеві. «Вітання, братіє!» Прожогом вибігали з кімнати, нашвидку впорядковуючи свій тиковий однострій. З кінцем червня 1944 року, майже після річного інтенсивного військового вишколу, українська піхотна дивізія «Галичина» вирушила на фронт. Виїзд почався раптово, в приспішеному темпі, з вишкільного табору в Нойгаймері, де тоді була зібрана ціла частина. Спершу нове місце постою було їй визначено в околицях Станиславова у Західній Україні. Але з невідомих причин перші транспорти з частинами дивізії спрямовано в розпорядження 13-го армійського корпусу, що тримав північне крило середущого відтинка Східного фронту. Дивізія мала творити його резерв та зайняти так звану другу оборонну лінію на захід від містечка Броди, де тоді проходила перша бойова лінія. У скрутному становищі опинилася на той час Німеччина, а радше її головне командування Збройних сил. Увесь Східний фронт тріщав, ломився під безперервними ударами червоних полків. У безустанних завзятих боях німецькі дивізії все далі відкочувалися на захід. Не велося німцям уже ніде. В Італії вони програвали великі битви одна за одною, і альянські війська просувалися на північ, очищуючи Італію від німецьких дивізій. Подібне діялося на заході Європи, де після висадки англо-канадсько-американських частин у Нормандії німці станули віч-навіч новому фронтові в Європі, а з тим і перед загрозою повного розгрому Третього рейху. Питання було лише щодо часу, коли цей остаточний розгром прийде. У таких тяжких обставинах українська піхотна дивізія «Галичина» почала розбудовувати другу оборонну лінію біля Бродів. Транспорт за транспортом у приспішеному темпі привозив нові частини дивізії, що займали свої становища. Можливо, що одною з причин нагального большевицького наступу на обидва крила 13-го армійського корпусу було якраз прибуття туди української дивізії. Її головний контингент складався із свідомої української молоді, а її присутність у фронтовій смузі могла негативно вплинути на бійців Червоної армії, де було багато українських вояків. Тому в половині липня 1944 року большевицькі дивізії з нечуваною силою вдарили на крила 13-го армійського корпусу. Один наступ почався проламанням німецької бойової лінії на північний захід від Бродів, другий на шляху Тернопіль-Броди. Цих наступів не можна було стримати через брак власних танків та літаків. Ворог прорвався сильними панцерними з'єднаннями, масово застосовуючи танки типу Т-34 та численну бомбардувальну авіацію і штурмові літаки. Примітка. Танк Т-34. Радянський середній танк періоду Другої світової війни. Випускався серійно з 1940 року,
був основним танком Червоної армії до першої половини 1944 року, коли на зміну йому прийшов танк модифікації Т-34-85, наймасовіший середній танк Другої світової війни. Замкнувши кільце довкола 13-го армійського корпусу біля містечка Бузька, ворог почав фронтальні наступи біля самих Бродів. Один із таких проломів постав на правому крилі 13-го корпусу, де німецька команда і кинула спершу поодиноко, полками, а потім цілість дивізії Галичина. Завданням дивізії було заткати пролом між Ясеневом та Сасовом. Молодий український вояк дивізії, що здебільша ще не бачив фронту, не так-то скоро зжився з цією фронтовою дійсністю. А втім він бачив, як старі передові, загартовані у боях німецькі дивізії кидають свою амуніцію і втікають. Для нього це було зовсім незрозуміле і заразливе. Цій паніці піддалися в першу чергу німці-вишкільники, що були в частинах дивізії, а також переважно вищий старшинський склад, теж поголовно німці. Сам командир дивізії, генерал Фрайтак, у найкритичніші хвилини наприкінці липня зрікся командування і просто втік літаком. Примітка. Фріц Фрайтак. Німецький військовий діяч. Бригадефюрер СС. Генерал-майор військ СС і поліції. 20 листопада 1943 року призначений командиром дивізії СС Галичина. Командував дивізією в бою під Бродами влітку 1944 року. Українські старшини, а що їх у дивізії було обмаль, не могли вже опанувати ситуації. Вірні своїм обов'язкам, вони совісно виконували їх і враз із своїми вояками гинули на полі бою. Впродовж майже 10 днів вояки дивізії спільно з розбитками німецьких частин, що їх вдалося здержати в цій панічній втечі, вели завзяті криваві бої на шляху свого відступу. Багато положило свої голови на ланах рідної землі. Ще більше поповнило лави УПА, і лиш частині вдалося прорвати залізне кільце оточення та після довгих трудів потрапити на Закарпаття, де збиралися недобитки дивізії.